Мандри. Гора Страт. Початок вулиці Золотої на розі Склепарівської. Майже 200 років з 17 століття на цьому місці відбувалися страти злочинців. Поряд стояли будинки, де мешкав міський кат, а потім гицлі, які відловлювали собак. Через що ця гора мала ще одну назву – Гицлева. Саме на цій горі у 1769 році стратили гайдамак. На схилі гори Страт стоїть обеліск на згадку про учасників повстання шляхтичів у Галичині проти влади Росії та Прусії, звинувачених у державній зраді. Теофіла Вісньовського та Йосифа Капустинського. Публічна кара, через повішення яких відбулась 31 липня 1847 року. Саме ця страта є останньою, у якій згадується присутність ката. Вулиця Золота колись була дорогою від старого єврейського цвинтаря до Куртумової гори, межею між Краківським передмістям і Арцибіскупським фільварком. За часів Австрії ця дорога вела в нікуди, бо опинилась між влаштованими на межах Львова рогатках Янівською та Клепарівською. Саме тому глухий кут Піліховських ґрунтів набув слави прихистку грабіжників та авантуристів, які переховувались у криївках і створювали неабиякі незручності порядним мешканцям Львова. Тому, та тому, то було, та тому, то було, то було, то було. Так.